Отже, найближчим часом таліби оголосять про створення Ісламського Емірату Афганістан. Говорять, що війну Україні завершено, і тепер усі житимуть за законами шаріату. Але при цьому обіцяють дозволити жінкам навчатися, працювати і виходити на вулиці без супроводу чоловіка. А публічні страти віднині, за їх словами, будуть лише після рішення суду. Яке майбутнє чекає на Афганістан? Про це далі. 1994 рік. Посткомуністичний Афганістан. У країні триває громадянська війна. У провінціях Гільмент і Кандагар місцеві студенти створюють політично-релігійний рух «Талібан». У перекладі «таліб» означає «учень». Їхня ідеологія – проти всього, що популяризує Захід, і за об'єднання афганського народу в ім'я Аллаха. За 2 роки бійці «Талібану» захоплюють Кабул, а попереднього очільника публічно та жорстоко вбивають. У тому ж 1996-му таліби заявляють про створення нової держави – Ісламський Емірат Афганістан. Україні запроваджують суворі закони шаріату. Це норми, які частково прописані в Корані і які регулюють усі сфери життя. Під забороною – телебачення, музика, театри, комп'ютери й будь-які заняття спортом. За крадіжку людям ампутували руки, за зраду насмерть забивали каміння. Ті правила досі пам'ятають і старше, і молоде покоління. Я прийму талібів, якщо вони не будуть такими, як раніше. Якщо вони змінили свою ідеологію, тоді прийму. Але ніколи не вітатиму тих талібів, які перетворили моє дитинство на кошмар, гіркі сльози і постійний страх. Жінок таліби позбавили будь-яких прав. Навчання було заборонене. Робота теж. Вийти без супроводу чоловіка на вулицю було неможливо. Одяг теж мав відповідати стандартам. Лише паранджа з невеликим розрізом для очей. Заміж віддавали дівчаток 11-12 років. У селах досі багато жінок не вміють читати і писати. І часто вони зазнавали жорстокого насилля в родинах. Оскільки наше село зараз під контролем талібів, то саме їхня культура панує в цих районах. Чоловік цієї жінки відрізав їй носа. Ми намагаємося його знайти. Ісламський Емірат Афганістан проіснував 5 років. Тоді уряд талібів визнали лише 3 країни – Пакистан, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. У 2001 році, після теракту на вежі Близнюки, США вели свої війська в Афганістан. І за кілька місяців режим Талібану впав. За моїм наказом військові почали завдавати ударів по таборах терористів Аль-Каїди та військових об'єктах талібів. Ці досконало продумані дії спрямовані на припинення використання Афганістану як терористичної бази підготовки Талібану. Попри введення американських військ і сил НАТО, таліби поступово відновили, а потім розширили свій вплив. І всі ці 20 років тривала війна з численними втратами. У лютому 2020-го США і Талібан підписали мирову. А з травня американці і союзники почали виводити свої сили. І таліби блискавично взяли під контроль всю країну. Самі вони переконують, за ці 2 роки вони змінилися. Так, вони будуватимуть країну за законами шаріату. Але публічні страти будуть лише за рішенням суду. А жінкам дозволять навчатися, працювати і виходити з дому без чоловіка. Ми не проти освіти хлопчиків і дівчаток. Політика нашої держави за те, щоб люди 2 статей могли навчатися в межах законів шаріату. Дівчата будь-якого віку, проте в хіджабі матимуть змогу отримати освіту. Це не проблема. Однак чого варті ці обіцянки? Таліби зараз хочуть міжнародного визнання і закликають світових лідерів до діалогу. Але в країні вже відбуваються масові страти. Радіо замість музики цілодобово транслює співи Корану. А в Кабулі таліби зараз замальовують зображення жінок на вітринах магазинів. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер».